Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Шараєвський маркетинг і ми з вами дивимося черговий випуск Inspiration. І як ви помітили, сьогодні я знову не один і у мене в гостях чудовий професіонал Міша Дубчак. Ми познайомилися зовсім недавно, але я вже зрозумів, що Міша дуже класно шарить в маркетингу, його профіль це таргетинг, YouTube, Instagram. І я в захваті в цілому від його таланту, але хотів би дати йому слово, щоб він сам себе представив. Всім привіт, друзі! Я, по-перше, дуже вражений таким феєричним і запрошенням, і представленням. Мене звати Міша, все правильно, займаюся таргетованою рекламою, співзасновник агентства AdsWin та автор курсу по онлайн-маркетингу AdStart. Радий бути сьогодні в гостях на цьому прекрасному каналі. Так, і якщо вам цікаво, чому ми тут зібралися, то це не секрет. Сьогодні ми будемо дивитися сайти українських крафтярів, розбирати їх і робити з цього всього якісь висновки. Індустрія крафту, вона в принципі для нас дуже цікава, через те, що це молоді люди або ж там професіонали, які вирішили займатися якоюсь такою камерною, маленькою справою всього свого життя. Дуже цікаво спостерігати, як вони розвиваються, що вони роблять, ну і будемо давати цьому всьому якісь оцінки. Сьогодні ми будемо ставити оцінки сайтам, соціальним мережам, в цілому просуванню і маркетингу компаній, які ми будемо розбирати по таких критеріях. По-перше, це візуал, дизайн комплексно, соціальні мережі, як оформлені, як ведуться, копірайтинг, упаковка. І від себе також будемо ставити оціночку за старання, це максимально суб'єктивна оцінка, чисто своя симпатія. Окей, оцінки будемо виставляти від 1 до 10, в залежності від того, наскільки нам суб'єктивно сподобалась та або інша частина маркетингу, онлайн-маркетингу компанії. Окей. В принципі, можемо починати. Ми підбирали бренди максимально хаотично, можна навіть сказати пальцем в небо. Ми заходили там на різні маркетплейси крафтових штук і наугад брали сайти. Тому цей момент я вважаю максимально об'єктивним, а як піде далі вже буде видно. Ну, давай починати. І так, дивимось спершу, скажімо так, перше враження твоє від обгортки. Ну, перше враження від обгортки в мене ніяке, через те, що ця фотографія зроблена на домофон. Щасливий позі, крафтові джеми. Щасливий з позі, словом, зі слоганом біда, через те, що не зрозуміло, хто щасливий. Ну, я розумію логіку, я розумію цих людей, які створювали цей лозунг, слоган, але да. Знову ж таки, з технічної точки зору можу сказати, що номер телефону на обгортці це також не дуже добре, але, ну, давай будемо їхати. Окей. Якщо він не клікабельний номер телефону, або на нього не можна нажати і подзвонити, то... це хіба що для листівок, якихось флаєрів в офлайні, але онлайн це якби мовітон. Добре, дивимося. Є публікація. Так, давай ознайомимося з цією публікацією і скажемо якби свою думку. Да, я от уже з перших 3 слів розумію, що копірайтер тут такий цікавий. Як холодний вітерець з лавандового поля, з першої ложки цей джем підкорить вас своїм яскравим післясмаком ожини і ще довго буде супроводжувати вас в чарівних спогадах. Рекомендуємо дегустувати з м'яким козячим сиром і білим вином. Вау! Замовляйте наші подарунки, крафтові джеми в шапці профілю, у директ або за телефоном. От, до речі, оця кінцівка, замовляйте наші подарунки, плюс це полотно хештегів, це болячка усіх крафтярів. Я не знаю, де вони це читають, але от буквально через один так роблять. Я думаю, що навіть не тільки у крафтярів, а й в інших компаній. Тобто це колись таке це називалося продаючий підвал. Знаєш, ця звичка залишилася з 2015 року. Крутий копірайт однозначно, дуже круто. Емоджі, смайли, все в тему. З оформленням є питання, знову ж таки, недоречні. Знову ж таки, нібито вони транслюють ці хештеги, смисл, але по факту не дуже виглядає, плюс номер телефону. Але окей, загалом за копірайт я поставив би, мабуть, ми можемо по одній публікації судити? Давай ще одну. Давай ще одну. По візуалу скажи, що ти думаєш? Ну, дивися, в мене
трохи є, вже вимальовується якась симпатія до цього бренду. І знаєш, я дивлюся на те, що це крафтова компанія, вони стараються. І візуал видно, що зроблений з любов'ю. Він зроблений не професіоналом, але от, і не на відвали, типу, він зроблений. Окей, я згоден. Фотографія, як на мене, вона не до кінця опрацьована по світлу. Хотілося б, щоб це було більш яскраво, але загалом сама композиція і мені подобається, нормально. Так. Давайте подивимось далі. Давай нижче. Давай це однієї декілька. серії. Окей. Є такі домашні фотографії, прям дуже домашні. Окей. Тут вони стараються демонструвати процес виробничий, і це дуже добре. Окей, реально добре. Тому що це крафт, і це дуже важливо показувати, що це реально ручна робота, коли людина своїми руками не тільки виготовляє сам продукт, а і упаковує, це круто. Да. Давай оцінимо копірайт, мабуть, ось тут. Давай. Джеми Poz.ua мають унікальну рецептуру. Ми збирали рецепти джемів у сімейних гастрономічних подорожах по світу. Ми натхненно варили сотні експериментальних партій з найкращої сировини, яку тільки могли знайти. Супер. Мені подобається, Да, однозначно круто. Це вже тут вони розкривають легенду свого бренду, що типу їхня сім'я, чи там їхні засновники, вони подорожували по світу, узнавали різні рецепти, привезли все сюди, варяться. Легенда Круто. це окей. Це такий, можна сказати, зародок якогось сторітелінгу. Тут немає сторітелінгу, але вони якось може інтуїтивно розуміють, що Однозначно. Мені здається, що у цього бренду є свій почерк, і це дуже важливо, тому що у крафтової компанії однозначно повинен бути свій почерк в копірайті. Візуал відстає, окей, будемо чесними. Візуал, можливо, навіть не передає цього смаку, цього прекрасного джему, варення, але ось точно є свій почерк, і за це я готовий поставити, не 10 з 10, але 9 я точно поставлю. Згоден, я за копірайт, а чи ми зараз соціальні мережі? Давай по копірайту, в принципі. Да, за копірайт, я би поставив 7, через те, що він класний, він як зародок. Але він трохи наївний, і я вважаю, що правда є такий перебор трохи із емодзі. Треба розвивати, треба більше вкладати туди не душі, душа там уже є, до душі треба ще доповнити якихось зусиль, якогось змісту. Більше деталей додати. Люди люблять копірайтинг, якщо він правда насичений. Я б навіть сказав, що дуже класний копірайт, але саме оформлення, тобто смислова частина супер, але, скажімо так, форма і оформлення відстає. Але тут я знижу просто бал за соцмережі. Добре, так як у нас немає сайту, давай, мабуть, будемо оцінювати візуал. Дивись, мої зауваження одразу. Можу сказати, що немає єдиного якогось стилю. Мені здається, що в крафтовому бізнесі єдиний стиль візуальний обов'язково повинен бути. Немає, навіть, давай не те, що немає, а з мінусів. Ось такі фотографії, мені здається, вони домашні, вони класні. Коли дитина куштує цей джем, це також передає тобі певний посил. Звичайно. Але це повинен був бути інший формат фотографії, а не ось такий, як зараз на екрані. Да, не зрозуміло, чому вони вибрали, невже у вас немає? Так, ось це, мені здається, просто людина заходила в Canva, вибирала різні шаблони, щось пробувала і ось робила. Тому, я б, якщо оцінювати візуал, я поставлю все-таки, мабуть, десь 3. Я згоден. Я хотів сказати 4, але ти мене переконав. Він максимально наївний. Я бачу хороші кадри, я бачу там тільки що мелькали жінки, які варять це все. Це круто. Це круто. У людей є якась інтуїція, як це все робити. Але це зроблено непрофесійно. Я впевнений, що в них є $500. За $500 можна взяти і зробити собі на 3 місяці класного контенту. Однозначно. І відео, і фото, і якщо дуже захотіти, я думаю, можна навіть більш бюджетні варіанти знайти. Це питання. Ось є такі фотографії, це те, що позитивне, це те, що пробивається. Вони якісь ніби єдиного стилю, вони домашні, класні, але їх можна просто допрацювати. І це вже буде набагато краще. Так, давай далі подивимося, які в нас оцінки. Цілом за соціальні мережі. Мені дуже подобається, що тут відчувається душа. Навіть ось в цьому дизайні він такий
віддає класицизмом якимось прямо. Тобто він затишний, але не до кінця допрацьований. Мені, наприклад, не подобається, що розбігаються мови. Тут російська, тут українська. Ну, варто вже вибрати якусь одну. Стара ще лінка на ВКонтакті. Да, ВК, все інше, там зауваження до банеру. В цілому за соцмережі я поставлю, мабуть, 5, тому що відчувається душа. Але Да, ну я трохи більше до них лояльний, мабуть, я поставлю 6. Ну, через те, що все-таки відчувається якийсь талант і любов саме транслюється виробника, але ну, власника. Але я хотів би ще побачити тут власника. Дуже хочеться побачити власника. Да. Я згоден. Добре. Переходимо тоді до наступної компанії. Чекай, ми ще не оцінили упаковку. Все, да, я поспішив. Да. Упаковка. Давай. Твої думки на рахунок упаковки, ось, мабуть, можемо оцінювати. Упаковка затишна. Справа в тому, що я недавно робив огляд, ну такий невеличкий ресерч по джемам з різних частин світу. Я дивився Єгипет, Вірменію. Вона, в принципі, в світовому тренді. Ну, це ок. І в принципі до там упаковки джемів, варення, мармеладів до них немає великих якихось очікувань. Ну, цілком. Давай подивимося ще декілька фотографій. Так, знову ж таки, я згоден, що якихось великих очікувань супер там до упаковки, єдиного стилю, всього іншого. Ну, знову ж таки, хотілося б, але окей. Я б поставив би, мабуть, все-таки. Я поставив би 7 за упаковку і, ну, нехай так буде. Ну, так, да, я би теж, я скоріше навіть 8 поставив би за упаковку, ну, бо це банка варення. Окей. Добре, які в нас далі І критерії? оцінка за старання. Оцінка за старання, точно. Так, ну тут я, знаєш, буду прискіпливий, тому що я дуже люблю бачити, коли люди реально старалися. І тут відчувається талант в тому, що люди роблять. Я впевнений, що оцей крутий копірайт, він однозначно має якісь корні в тому, як люди вміють своїми руками робити класне це смачне варення. Але не до кінця постарались, тому що можна було краще зробити оформлення, можна було б зайти на сторінку, тверезим поглядом подивитися і забрати, скажімо так, певні косяки, які однозначно тут є. Тому не достаралися, і за старання я поставлю 4, тому що це таке відчуття, коли люди можуть класно, але ось чомусь вони трошки лінуються, тому хотілося б більше. Так, згоден. Ну це максимально гнітить, коли ти реально бачиш талановитих людей, які просто не дожимають. Ну, згоден, що треба розвивати цей талант, він дуже добре прослідковується, і я поставлю 5. Я вважаю, що робота зроблена рівно наполовину, і ця половина, вона чисто із душі, а треба ще зробити руками. Окей, загалом бажаємо бренду удачі, і я надіюся, що, можливо, навіть це відео стане якимось поштовхом до того, щоб почати більше і активніше працювати над своїм онлайн-маркетингом. Сподіваюся, вони побачать. Добре. Так, по списку далі? Чи... Да, давай, погнали. Погнали. Авторські настоянки. Чудово. Супер. Крафтовня. Ти можеш собі дозволити випити взагалі? Да, ну тільки не сьогодні, я сьогодні за кермом. Я зрозумів. Окей. О, прямо закарпатський стиль. У мене інша асоціація. Мені здається, що я потрапив до якоїсь відьми, знаєш, і вона зараз мені тут поналиває. О, так, оцінюємо. Давай. Перше враження ми, в принципі, вже сказали. Да. О, круто. Дивись, є невеличка анімація на сайті. Бал за старання одразу росте. Да. Поїхали далі. Свої шрифти. Тут, мені здається, з точки зору дизайна, на такому от дерев'яному фоні трошки, мабуть, недоречні такі іконки, але ну, не будемо дуже сильно прискіпливо відноситись до цього. Так, раз. Асортимент є. Асортимент присутній, я б його... Сьогодні, до речі, п'ятниця, ми записуємо в п'ятницю. Як же ж зваблюють ці пляшечки, окей. Інстаграмчик є, давай. Супер, відкриваємо Інстаграм. Та я думаю, що якщо тут клікнути. Да? А ну давай спробуємо. О, бачите, все UX на рівні. Інтуїтивно зрозуміло. Окей, нажимаєш, відкривається одразу певний пост. Да, ну сайт краще. Ніж фотографія. Ну, окей, я вже бачу. Ти не дуже задоволений. Добре, так, дивимось.
Перше враження, скажи. Ну, я так скажу, що людина якось відчуває цей дух настоянки в цьому інстаграмі. Однозначно. І мені здається, що раніше було краще в плані інстаграма, тому що не знаю чому, але мені дуже подобається ось така фотографія. Да, слухай, Дуже проста фотка на мобільний телефон. Да. І я думаю, що може це просто якийсь брутальний мужик, да? Він веде ось це його бізнес, він веде цей інстаграм, і він Точно. думає, так, мені треба фотка. Що робить мужик, коли йому треба фотка? Він робить фотку. Він Він йде в ліс і фоткає. де був, там і пофоткав. До нього прийшла ця думка в лісі, він сфоткав. І в лісі. непогано, і непогано. Да. Да, якість, можливо, не дуже, але загалом, слухай, це прикольний стиль, який можна розвивати. Одразу це якась така ізюминка, яку б я хотів розвивати. О, слухай. Ну, нажав, ставив, сфоткав. Ну, блін, Однозначно, бомба. відчувається дух людини, яка це робила, передається візуально. А що це зараз таке? Можливо, щось слухай, пішло можливо, не туди. він, очевидно, одружився, і його жінка почала вести інстаграм. Да, і жінка не повинна вести інстаграм про настоянку, я вважаю. Згоден. Так, тут ми зрозуміли. Так, почитаємо, можливо, декілька постів. Так, дякую, друзяки, за ваші відгуки, ви неймовірні. Так. Людина, очевидно, кайфанула від якогось відгуку і поділилася емоцією. Це круто, але з точки зору інформації для нас, як для потенційних покупців, тим більше сьогодні, ну так собі. Давай далі. Давай поїхали далі. Сьогодні крайній день літа, а це свідчить про початок маркетів всі свої. В самому центрі міста. Зустрінемось в новому форматі. Ну окей, якби анонс якогось, мабуть, ярмарка. Хоча, знову ж таки, в мене питань багато. Де, коли і так далі, нічого не зрозуміло. Ось, я зрозумів, да. Тобто, читаючи текст, не до кінця побачив, а от можна прочитати на картинці, але слухай, давай скажемо відверто, що так собі, тому що... там треба було затемнити. Або ж затемнити, або ж загалом забрати цей текст. Інший формат, мені здається, потрібно було зробити. Так. Та ж сама історія. Давай. Мабуть, ти читай, в тебе краще виходить. Ну нарешті, друзяки, хапайте своїх чарівних подруг або друзяки і хутко на всі свої на день народження нашого каштанового красення в Києві. Мінус другий поверх, вихід на терасу, у нас є чим здивувати. Ваша крафтовня. Ну дивись, в принципі, така комунікація для алкоголя норм. Чувак, ти хочеш бахнути сьогодні? От тобі координати, приїжджай бахни. Ну, окей, приймається. Да. Ну знову ж, це кладбище хештегів. Окей. Давай скажемо так, що тут, мені здається, ситуація трошки протилежна, аніж в попередньому бренді, тому що тут класний візуал, як мінімум раніше точно був, а копірайт він максимально простий і якби взяли, написали і так далі. Оформлення також відстає. Ну так. Да. Добре, давай тоді, мабуть, почнемо оцінювати. І перше, що ми можемо оцінити, це візуал і дизайн. Якраз те, що ми почали. І сайт, загалом, і інста. Ну, давай по сайту. Ну, в принципі, з самого початку, тут мені навіть подобається на першому екрані ось ця дешева фотка. Ну, це зроблено на якийсь Android, і, судячи з усього, дуже давно. Але атмосфера в цьому всьому є. От мені здається, що атмосферна стоянка, вона приблизно така. Це усілякі там ягоди, гарбузи, ящики і самогонний апарат. Все, що нижче відбувається, там вже, хочеться сказати, що є представлений весь асортимент, пляшки, коробки, бокси, тобто і подарунки можна купити, і самому накидатися, і так далі. Переваги окей, це дуже добре, що вони виникли на третьому екрані, але мінус в тому, що піктограмки не по стилю. Знову ж таки, продукція, це добре, ще більше розширений асортимент ми бачимо, і Інстаграм. В принципі, сучасній людині більш нічого не треба. Але, що я хочу зауважити по сайту? От буквально я в лютому цього року я робив дослідження про те, як повинен виглядати взагалі сайт алкоголя. І головне виділяється, це, по-перше, моє дослідження по тому, як я дивився структури всіх сайтів, а по-друге, так пишуть в книгах, в маркетингових книгах, що у кожного алкоголя повинна бути якась легенда.
Через те, що, ну, якщо ви там згадаєте всі основні бренди алкоголю, то ви знаєте, в принципі, легенду кожного, плюс-мінус ви її знаєте, ви знаєте, з чим вона асоціюється, з яким дозвіллям вона асоціюється, коли його п'ють, чи на вечірці, чи з другом в барі, чи наодинці, ну там хтось може наодинці, з чим його мішати і так далі. Тобто цієї легенди, оцього вайба цього алкоголя не вистачає. І другий головний елемент у просуванні алкоголя, в принципі, на сайті, це його вживання, тобто з чим його можна правильно замішати і з яким, ну, з якою закускою, грубо кажучи, його випивають. Цього немає, це було б непогано додати. А в цілому атмосфера сайта хороша. Для рівня крафтяря, ну, я вважаю, що там за дизайн можна поставити 6, та й нормально. Я б за дизайн все-таки поставив, мабуть, 5, тому що, ну, я б не сказав загалом, що тут є якийсь дизайн, але ніби все окей. Мені сподобалось, що є такі анімації. Мабуть, я б сказав би згоден з тобою, що немає ніякого контенту, немає ніякого блогу на сайті, тому що це не тільки б давало людям можливість ознайомитися з тим, як цей алкоголь вживати, але й з технічної точки зору це б давало більше трафіка, тому що вся оптимізація б росла. Рекомендуємо наповнити інструкції, познімати відео також, текстовий формат, оцифрувати ці відео, було б дуже круто. Окей, давай за візуал Інстаграма скажемо. Ну, я не хочу оцінювати те, що там зараз відбувається, а те, що відбувалося раніше, ну, за цей унікальний стиль, блін, це можна продавати. Ну, це, однозначно. Да, це ось візьмемо цей відрізок часу, да, і ну, тут круто. Тут 8 я б поставив. Я Серйозно. ставлю також 8. Не хочеться робити з Інстаграму ікону, це просто чергова трешова соцмережа, так що все ок. Підписуйтесь на наші інстаграми, до речі. Окей, по копірайту. Ми прочитали декілька постів, давай скажемо свої слова. Я думаю, що копірайт тут я поставив би 3 бали, тому що, знову ж таки, я не хотів би зводити копірайт до якихось інструкцій, як правильно бухати, але, знаєш, хотілося б розказати про якісь деталі вживання, культуру вживання. Це те, чого не вистачає в індустрії алкоголю, культури вживання і так далі. Тому я б однозначно дописав би класні, не інструкції, але такий сторітелінг, дописав би історії. Ми прекрасно, у нас асоціації виникають, коли ми говоримо про якийсь алкоголь, про історії, навіть назви деколи говорять про історію. Ось, тому додати історії, додати інструкції, як правильно випивати, розвивати культуру, але знову ж таки, ще візуал ось цей із брутальним кінжалом поруч з бутилкою асоціюється у нас із такими інструкціями і культурою? Мабуть, ні, але все ж таки стилю тут однозначно в тексті не вистачає. Да. Ну, тут стиль є, але він такий, типу, ось тобі пляшка, ти знаєш, що робити. В принципі, ну, до копірайта ясна річ, що чисто академічно є претензії. Але я вважаю, що це той копірайт, який має право на життя. Ну, там не то, щоб 3 поставити, а 5. І нехай це буде вважатися фірмовим стилем. Окей, тоді переходимо до оцінювання загалом соціальних мереж. Але давай зробимо це на прикладі Інстаграму. Да, давай. А ну покажи мені верхню панель. Показую шапку профіля. Да, шапка профіля, доставка по Києву та Україні. Джін Раунбітер. Ну, мало читачів, і він ще й на багатьох підписаний. Ну, таке, за соціальні мережі ті минулі можна поставити 8. Через те, що, блін, я в них закоханий. Хоча вони такі прості, дешеві, наївні, але це стиль. Ну, це тупо стиль. Із цього стиля може щось вирости. Ну, зараз 2. 8 плюс 2 – 10, ділити на 2 – 5. О, слухай, це математика неочікувана. Да. Я б сказав би, що знову ж таки недоречні телефони, тому що є кнопка, якщо ми відкрили б з аккаунту, є кнопка, можна натиснути, зателефонувати. Хештеги в профілі, знову ж таки, не цікаві, не потрібні. Це етикетка, до речі, мабуть, просто сфотографована, бо я не знаю. Ну, так, я загалом поставлю. Ну, я закохався просто в цей стиль. Я дуже люблю особливо природу і ліс, і дуже теплі асоціації, тому я поставив би, поставлю 6, але мені здається, що трошки переоцінив, але нехай буде. Да, нехай буде. У нас щастя. Добре, тепер упаковка. Відкриваємо, мабуть, пляшку. Ну,
тут різні, до речі, упаковки, дивись. То давай на сайті подивимось, там є. Так, да, точно. У нас є на сайті Все супер. згоден. Ну, тобто, от я сказав, що немає легенди на сайті, але коли ти дивишся на цю упаковку, то ти відчуваєш якусь легенду, хочеться дізнатися більше, хочеться її випити, коротше. Мені здається, що тут асоціація з якоюсь сказкою, відчувається казка. Тут такий олдовий чоловічий стиль, Да. а тут я б навіть подарував батьку на 50 років. Ну тут такий теж ліс казковий. Ну, це Круто. супер, да. Круто. Тим більше є бокси, красиво можна подарувати. Слухай, мені подобається упаковка, я за упаковку не пожалію, поставлю 9 балів. Я теж 9, через те, що 10 це дуже багато. 10 поки що не зустрічали, але побачимо. Так, і далі у нас оцінка за старання. Ось тут мені здається, що людина не старається і не потрібно старатися. Якось, знаєш, от потрібно робити так, просто вміти правильно передавати свій характер і ось цю подачу. Якщо це красива фотографія чоловіча, нехай їх буде більше. Просто якби доробити це. Якщо це, наприклад, копірайт, то такий копірайт у стилі «пішли вип'ємо, друже», по-братськи, удвох, це також круто, просто потрібно його допилити і доточити. Тому тут не треба старатися, тут треба робити просто душевно максимально, вміти відобразити це. Я поставлю поки що за старання, я поставлю умовно там 3-4 бали, але це не важливо, це якби ні про що не говорить. Ну, я згоден, якби ми прийшли до цього власника, і я так собі моделюю, якби ми почали йому продавати якісь оформлення інстаграма, то він би нам сказав: ребята, я продаю бухло, у мене все нормально з продажами, мене беруть, мені нічого не треба, так що йдіть гуляйте в місті зі своїм інстаграмом. Тому за старання, його тут немає, але є якийсь там свій стиль. За цей стиль я не пожалію 4. Окей. Добре. Переходимо тоді до наступного. Поїхали. Давай подумаємо, кого нам взяти. Так, що в нас є? М'ясо, суміші. Суміші не будемо. Так, ковбаси. Ковбаси. О, давай. Давайте візьмемо закарпатські ковбаси. Переходимо. От у мене 100% асоціація з закарпатськими ковбасами. з ринком, прямо таким базаром відображається. Слухай. Це їх цільова. В принципі, так. Дивись, от моя думка в тому, що тут ти відкриваєш першу сторінку, і тут ад і Ізраїль взагалі. Згодом. Не то, щоб 2010 рік, 2005 рік. Червоний фон, білий текст. Нафіга мені посилання на сайт, коли я вже на сайті. Вони з 2015-го на ринку, тобто вони зробили дизайн за 10 років до того, як зробили сайт. З'явились, так? До того, як з'явилися. Отут ти дивишся, ніби реально цільова якась базарна. При тому, що вони заплатили за фотографію, вони заплатили за фотографію. Скомпоновані вони добре, але видно, що вони реально старі. Так, вони реально старі, і чи фотограф може бути не дуже досвідчений. Це крафтові ковбаси, але таке відчуття, що вони самі звичайні. От як в супермаркеті, але ж це ж зовсім інше, це ж не супермаркет. І такі фотографії, я думаю, недопустимі. На звичайній такій дощечці, нехай би це був нормальний такий шмат дерева, на якому нарізана ковбаса, можливо, навіть розірвана з куском хліба і так далі. Це якби мої асоціації. Так. Я б запропонував би, знову ж таки, варіантів може бути багато, можна пропрацьовувати, але хотілося б щось таке бачити. І тут дивися, цікавий момент. Ти бачиш, що вони роблять різні ці ковбаски? Снеки, типу? Джерки, мабуть, це називається. Ці норі, які в них ще норі, васабі, мадярська. Сам факт, що якийсь крафтовий продукт випускає ковбаси зі смаком норі або васабі. Це цікаво. Так, це вже натякає на те, що вони цікаві. Але от щось не Але знову ж таки, я навіть не подивився б сюди, і я такий, окей, проглянув і все, це нічим не виділяється. Хотілося б, щоб така фішка говорила сама за себе і прямо одразу кидалася мені в очі, коли я дивлюся соцмережі або сайт, неважливо. А тут такого немає, на жаль. Знаєш, що в мене таке відчуття, що це оптова якась компанія.
Вони якби невелике виробництво, але вони продають чисто. Ну, їх не цікавить реалізація, їх цікавить чисто виробництво. Ну, здається, так. Да. І це ніби якби каталог для масових закупок. Цілком можливо, знову ж таки, не відчувається крафтовість, на жаль. Хотілося б більше крафта. Але знову ж таки, можливо, зовсім інша цільова, і ось такий каталог він підійде. Давай подивимось в Facebook. Тут у нас представлений. Це, мабуть, звернення. Да, це контакт. Це не те. А ну, самий низ давай. Давай самий низ, поїхали. Наш сайт без. Без підвала, ну давай секундочку. Слухай, з мереж я навіть і не побачив. Ну, давай, значить ще раз перевіримо. Якщо ти їх не побачив, їх відгуки, немає. реєстрація, десь контакти. Ні, Так, тоді ще окей. не було Фейсбука, коли вони робили. Коли вони робили, не було. З тих пір нічого не мінялося. Да. На жаль, тоді соцмережі по нулям у нас. Да. Що ми можемо оцінити? Ну, давай оцінимо Дизайн 0. візуал. Ну це все рівно, що не поприбирати в хаті, це все рівно, що не позрізати нігті, отакий дизайн. Ну, тобто в мене цей дизайн викликає просто Ну, ярість. навіть оцінювати немає сенсу, це нуль. Тому що просто навіть нічого не зробили. Зробили один раз, причому навіть тоді, слухай, якщо в 2015 році вони робили дійсно цей сайт, то це реально менше нуля. Ну, вони верстали його в Excel. Окей, це не претензія до продукту, просто ну для чого так? І оцей шрифт із тінню. Коротше, дивись, ми зараз оцінюємо дизайн, мені здається, що це Окей. готова база. Да, Їм все, пофіг. не будемо це говорити. Да. Візуал, картинка сама, фотографії. Ну, я б поставив би, мабуть, там 4 бали нехай, але тому що композиція окей, все окей, але це зовсім не те, що ти очікуєш. Бачите, коли ти приходиш на сайт і хочеш купити ковбасу, яка зроблена в Закарпатті, яка дійсно натуральна, справжня, без добавок, справжнього м'яса. Немає асоціації абсолютно з цим, що сказав. Я би їм поставив 4, але не за те, що є композиція, а за те, що вони зважились заплатити фотографу. Тобто, слава Богу, що вони ще й не самі зробили ці фотографії. Ну, хоча оці вони самі зробили. Тут вже так. Да. Платіть фотографам за хороші фотографії, за хороше відображення свого продукту. Я б сказав би навіть таку думку, що дивіться, більшість людей, які зайдуть до вас на сайт, які побачать взагалі ваш продукт в онлайні, вони не куплять ваш продукт, тому що є воронка продаж, багато показів, багато охоплення, але мало купують. І відображення вашого продукту в онлайні – це те, що формує у людей сприйняття. Тобто ваш продукт це і є ваш контент, який ви транслюєте по факту. Це, як не знаю, ваша фотографія в інстаграмі, це ж також ви. Тому працювати над своїм контентом це просто обов'язково, тому що ви працюєте над своїм продуктом. Яке враження у людей буде від вашого контенту, таке враження у них буде і від продукту. І це буде впливати на ваше місце на ринку однозначно. Тому що сарафанне радіо, все інше, тут враження особливо не складається позитивно з того, що ми побачили. Абсолютно вірно. Окей, копірайт, навіть я не знаю, що оцінювати, тому що тут немає соцмереж, немає блогу, просто якби... Ну теж 0, коротше. Давай, не будемо розжовувати. Все, окей, поїхали тоді далі. Да. За старання поставимо оцінку. Ні. Теж. Ну, коротше, вони мені не подобаються, сорі. Ну, може, ковбаса смачна, я не пробував. Окей, на жаль, ми цього смаку візуально і в тексті не відчули. Дуже важливо якраз передати цей смак. Неважливо, чи це варення, чи це ковбаса, ти повинен дивитися фотографію, ти повинен слюна текти, ти повинен читати, і ти вже повинен замовляти в цей же час. Ну так, ну ковбасу, блін, не складно продавати, це ж ковбаса. Добре. Давай, що? У нас 3, у нас залишилось 2 тоді. Так, я б хотів цих ювелірних дівчат. Давай. І, можливо, в кінці. Так, наступний бренд у нас називається Дарі. Це бренд ювелірний. А може Далі? Можливо, і Дарі, хто знає. Потрібно уточнити. Перед тим, як обирати цей сайт, взагалі цю компанію, для того, щоб ми про неї поговорили, я хотів уточнити, чи дійсно це крафтовий продукт, і чи дійсно це український продукт, це, я думаю, важливо для нас. Ось, тому я зателефонував і була дуже приємна розмова, тобто мені сподобалося, як зі мною розмовляли. Ось, тому одразу ставимо бонус за хороший сервіс, я думаю, це важливо. І давай подивимося сайт. Сайток, ну це шаблонно. Перше враження, окей, в наявності. Мені здається, коли я перший раз заходив, навіть взагалі був якийсь класний текст, який мене вразив. Не знаю, можливо,
Ну, подивимось пізніше. Дивимось картки товарів. Нетипові. Не зовсім типові, так. Фотографії мені подобаються. Хороша зйомка. Да, є однозначно система стоїть. закладок, ці сердечки. Все круто, да. До речі, це класна фішка. Окей, звичайний каталог товарів. Але слухай, продукт красивий, Угу. продукт цікавий. Цікавий. Добре, в наявності є. Давай, візуал, в принципі, зрозумілий. Можливо, Дивися, то, що в них в наявності, це типу воно ще й дешевше, да? можливо, так. Клас. Угу. Вони вже зробили. Давай відкриємо Інстаграм, почитаємо. Та Трошки зараз тут пости- дівчата нафоткають нормально, я навіть не сумніваюся. Слухай, взагалі Всього. круто. Та вони, мабуть, створювали цей бізнес раді того, щоб в них був класний інстаграм. Згоден. Давай подивимося, як у них справа з текстами. Ну, здрасте. А що це по-русски? Я не понял. Ви що, із Знову ж Москви? таки. Знову ж таки, окей, можна обрати там мову, є можливість перекладу навіть Мгм. в інстаграмі, але, ну скажімо так, тоді вже потрібно якось притримуватись єдиних правил. Якщо сайт українською, і це дійсно красиво, елегантно. Я навіть можу сказати, що жінки, які розмовляють українською мовою, вони на 20% сексуальніші. Ну це так, моє враження. А тут Як ти відсотки вирахував, мені цікаво. через практику тільки. У тебе в Excel є, так? Ну не до такого, до такого не доходить поки що. Окей, ну давай почитаємо якийсь пост. Ну давай. Что вы никогда не встретите при коммуникации со мной и моей командой? А кто ты взагалі? Прежде всего, это давление и навязчивость. Я понимаю, что покупка ювелирных украшений. Окей, сторітелінг. Дивись. 334 позначки подобається. Було на бусті. Слухай, мені не факт, що на бусті. Ну, дивись, перший 40. Окей, згоден, Да. згоден однозначно. Співвідношення таке собі, але Ну, зараз да. судити підписники співвідношення постав вже не актуальні у 2021 році. Слухай, дивися, тут обгортка власниця, тобто це дійсно крафтовий бізнес. Дар'я. Може її звати Дар'я. Її звати, я думаю, Дар'я. І вона, я думаю, вона сама майстриня. Ага. Те, що я бачу, моє враження з онлайна. Тому вона і дозволяє собі писати пости від свого імені, і тому розповідає про свою команду, і я думаю, для мене це більше плюс. І якщо ми подивимось сторіси, я думаю, що ми її зустрінемо тут. А можливо і ні. Ось, дивись, слухай, майстер. Майстер робить, в неї руки в цій золотій пудрі. Це дуже круто. Клас, да. Мені подобається. Цікаво. Випилює цей перстень. Сама ж знімає. Ну, можливо, це не вона, а хтось один із майстрів, але слухай, це дуже круто. Да. Нормально, як для сторіс, там зробили, мабуть, в якомусь моджі чи щось інше, але непогано, якби. Стараються на сторіс, дійсно працюють і слухай. Ну, слухай, за день там 15 сторіс, це ок. Так. Видно, що дійсно робиться сама. Ух ти, красота. Круто, так. Давай оцінимо цей текст. Просто для себе почитаємо. Нехай глядачі візуально продивляться. Тобто кільцева галерея і опис товарів. Непогано. З різних ракурсів, однозначно Мені професійні подобається, фото. що жінки не такі не вилизані, знаєш. Все натурально. Подивись, тобто все окей, всі ті родинки і так далі. Це природньо, це круто, це крафтово. Слухай, можемо оцінювати, я думаю. Давай. Давай так, давай скажемо перше, по традиції вже нашій, за візуал. Давай за візуал. Сайт, дивись, тут уже трохи інший рівень. Тут видно, що це все робилося професіоналами. Це вище, ясна річ, на голову з попередніми, тому дуже складно дати їм об'єктивну оцінку. Не з одної категорії, Да, але вони все ж не з таки. одної. Але все-таки сайт хороший, видно, що він зроблений на шаблоні, але він хороший. Тут вони витратили на візуал в 10 разів в 100 разів більше, ніж всі попередні разом взяті. Є всі, навіть в Пінтересті вони Дуже будуть, круто. які молодці, ти що. Коротше, Так, за візуал тут треба ставити 10, якщо ми користуємося ефектом низької бази, які в нас були попередні. так. Тут без Я варіантів. згоден. Я навіть би й 10 поставив і так, тому що це дійсно красиво. Це дійсно красиво. Фотографії, вони дійсно в одному стилі. Вони передають таку легкість. Вони
мені здається, взагалі образ жінки, яка над чимось працює, тим більше зараз, навіть без трендів, якщо ми говоримо, це дуже круто, це дуже приємно. Ну, знову ж таки, це, як це сказати? Чуток, все, я поплив. Я вибачаюся, я побачив красивий жіночий бренд, коли жінка його створила, ось що я хотів сказати, коли жінка створила такий бренд, і вона його розвиває, і вона за ним, як за дитиною, доглядає, і видно, що ця дитина завжди чиста, завжди красива, в неї хороші оцінки в школі. Це мені подобається, я думаю, за візуал я поставив би також 10. В цілому за соцмережі ми відкрили сайт і побачили, що є ще й Pinterest. Тобто це також дуже круто, видно, що доречно використовують соцмережі. Дивись, вони продають на Etsy. Etsy, вони продають на Etsy, ручна робота, круто. Слухай, і мені здається, що на даний момент, серед того, що ми побачили, це класний приклад того, як потрібно подавати свій бізнес, крафтовий бізнес в інтернеті. От з якої сторони ми не підійшли, не пробиваються. Ми їх раз так. У нас тут все окей. Ми їх тут заглянули, знаєш, там під коврик, коли в квартиру заходили, і там у них чисто. Да. Ну, є до чого придратися, є мій Можна, але от в цілому, якщо ми зараз не сидимо і не розбираємо, то окей. За оформлення соцмереж, ну слухай, 10 ставити? Я поставлю 10, тому що і на всіх правильних соцмережах представлені для цього бренду доречних. І загалом, окей, 10. За копірайт, з того, що ми побачили, не співпадіння мов на сайті і в інстаграмі. Знову ж таки, людина в житті російською спілкується, веде сторіс російською. Можливо, було б і всередині інстаграму якось неприродньо, якби пости були українською, але знову ж таки, для нас це зіграло якусь роль. І ми такі... Я не зрозумів, дивись, у неї мастер-ювелір є особистий аккаунт, а це корпоративний. І не зрозуміло, чому ця майстриня веде комунікацію від себе на корпоративному аккаунті, де дуже багато працює майстрів компанії. Ну, це якийсь для мене дисонанс. Можливо, не дуже багато, але так, більше представлені все-таки. Хотів би побачити майстрів тут, знаєш, не знаю, чи є. Дивись, вакансії. Ну, це вже такий складний бізнес. Тобто, скажімо так, це крафтовий бізнес, який масштабувався і... Студія. Студія. Нажми, може там є майстри. Є майстри. Дивимось. Просто де локально знаходиться студія, для того, щоб добратися. В принципі, щоб все було зрозуміло, зручно. Мені здається, що це також певна турбота про людину, яка захоче до них прийти, ось все це показати. Ну, крафтом пахне тут однозначно. Так, окей, подобається. За старання ставимо, я також ставлю. Коротше, ми, я так зрозумів, максимально оцінюємо. Тому що порівняно тим більше з попередніми, все круто. Поїхали далі. Давай. Останній приклад у нас, який ми хотіли б розглянути, компанія, яка називається Enjoy the Wood. Можливо, ви чули, напишіть в коментарі, до речі, з якими компаніями, можливо, ви в когось купували щось, можливо, ви про когось чули, хто найбільш знаменитий серед компаній, якими... Закарпатські ковбаси, походу. Так. Це тепер мій улюблений бренд. Я тільки їх їм. Можна тепер сказати, слухайте, у вас бренд... Я їм позвоню завтра, попрошу бути амбасадором, щоб вони мені вислали 2 палки. Можна оцінювати, слухай, якщо в тебе бренд сильніший, ніж закарпатські ковбаси, це означає, що ти вже хоч там мізинцем поворушив, вже нормально. Можна оцінки ставити. 10 закарпатських ковбас із 10. Слухай, це круто. Окей, коротко про бренд Enjoy the Wood. Знову ж таки, я, мабуть, трошки більше знайомий з цією компанією. Вони також розпочинали як крафтова компанія. Вони вручну робили різні вироби із дерева. Потім там щось відбулося, вони забув це слово, як називається? На раунді. На кікстартері. Kickstarter. На кікстартері вони отримали інвестиції і почали розвиватися. Їхній топовий продукт – це карти із дерева, карти світу, карти окремих країн, представлені на різних площадках, на різних онлайн-платформах, наприклад, там Amazon, Etsy також і так далі. Знову ж таки, взяли цей приклад, тому що це вже, мабуть, не крафтовий бізнес. Я думаю, навряд чи, тому що є завод, який це все робить, але розпочиналося крафтовий бізнес. І мені здається, що коли ти починаєш щось робити, в тебе це виходить, це круто. Рано чи пізно ти думаєш над тим, як би це масштабувати, якщо це не якась маленька сімейна історія. І це
мабуть, хороший приклад, але давай все-таки оцінюємо їх так, як і всіх інших. Дивимось на сайт. Ну, я, якщо чесно, перший раз, коли зайшов, я трошки розчарувався. Да, слухай, вони ж навіть іконки самі намалювали. Самі намалювали іконки? Да. Мені чомусь не понравився, мабуть, перший ось щось не знаю. Ну, це вони з партнерами домовилися, що вони будуть на першому екрані. Тут. Окей, мабуть, у мене були завищені очікування, але, ну, знову ж таки, стандартні картки товарів, дуже стандартні. Але Ну, а що? максимально зрозуміло. Дивимось далі. Відгуки такі інстаграмні. Ну, Це нібито круто. Ну, скріншоти живі, дійсно, там люди писали, окей. Так, благодійність. це благодійність. Ну, вони тащать уже, да, вже і соціалочку підключили. Добре, добре. Знову ж таки, ця асоціація і сторітелінг з сімейним бізнесом, а це дійсно сімейний бізнес. Да. Є сторітелінг, мені здається, ну тут не можу сказати, просто я це знаю. Я ні разу, до речі, не купляв цей продукт, але бачите, враження у мене сформовано. І сформовано воно за допомогою інтернет-маркетингу. Так, те, що ми дивилися, хоча я не пам'ятаю, що я це дивився. Я теж не дивився з твого Мені компа. здається, так. Окей, соцмережі. Давай подивимось, у нас є Інстаграм. Давай подивимось Інстаграм. Так, логотип непоганий, класний. Насолоджуйся деревом. В принципі, назва максимально передає смисл продукту. Шутка про бившу. Окей. Дивимось. SMM, вакансії, тобто за допомогою соцмереж вони і шукають людей. Ось, це, мабуть, як пройшов благодійний забіг. Благодійність, мабуть, це невід'ємна частина, я так розумію. Да, це вже великий корпоративний бренд. Так, дивимось далі. Сімейна історія. Мені це власники. Слухай, сьогодні вже третій випуск Enjoy the Travel. Ага, вони ще й свій блог ведуть. Про Так. travel. Прикольно. Це сім'я, вони знімаються. Слухай, ну це круто. Це Українською будуть, молодці. Мені здається, в них є і англомовний аккаунт окремий. Використовують роботу з селебритією, з інфлюенсерами. Це теж, мабуть, якийсь інфлюенсер, чи ні? Можливо, я не знаю, ну класна фотографія, як мінімум. Можливості виробляти що завгодно. Вони, до речі, компанія їхня в Ірпіні, виробництво також недалеко від Ірпіня, це під Києвом. Там же ж вони живуть, і цей невеликий регіон, вони, в принципі, можливо, навіть розвивають тим, що вони там присутні, дають робочі місця. Це хороший приклад. Окей, поїхали далі. Їхня тусовка в офісі, також непогано. Окей. В принципі, я думаю, можемо почати оцінювання. Да, слухай, давай ми не будемо оцінювати цю компанію, через те, що вона ще нас буде оцінювати. Мені здається. Ну, хоча б загальне враження, скажімо. Загальне враження класне, ну і це просто приклад того, як звичайний крафтяр, ну я не знаю вже скільки років, але ну, він зробив глобальний бізнес. Але в чому тут фішка? По-перше, що він почав одразу із хорошої маржі, через те, що він продавав на іноземних маркетплейсах. Мені здається, що спочатку продавав тут, а потім зрозумів і передавав. І там маржа однозначно класна. Да, ну, якби він би стояв з палаткою в Ірпіні, то він би і досі стояв би з палаткою в Ірпіні. І мені здається, що в нього був би такий же сайт, як ми дивилися перед цим. Але у людини спрацювала хист підприємницький, він зрозумів, що краще продавати на Etsy і Amazon, поставив справедливу для тих ринків ціну, зібрав для себе сам інвестиції, залучив раунд і все, пішло-поїхало. Згоден. В принципі, все окей. Чомусь я очікував прям набагато крутішого сайту, але, ну, знову ж таки, він шаблонний, він простий максимально, але він виконує свою функцію. Мені чомусь хотілося б більшого побачити, тому що я хотів би побачити, знаєш, оригінальний сайт. Да, ну в нього дистрибуція через маркетплейси в основному йде. Можливо, так. Тому його якось не цікаво. Можливо, так. Скажімо так, я думаю, що це дійсно приклад компанії, українського стартапу, де ти можеш зробити спочатку щось своїми руками, це сподобається твоїм друзям, а потім за допомогою того, що ти тут будеш виробляти, а продавати в усьому світі, ти можеш масштабуватися. І тобто будь-який бізнес, якщо він одинично подобається людям, якщо ти стараєшся над ним, він дійсно може масштабуватися. Це приклад того, як з чогось маленького
Неважливо, настоянки, можливо, це сироварня, можливо, у вас щось інше, але це приклад того, як ви можете масштабуватися. Це дуже круто. Згоден. Що ж, друзі, ми будемо завершати вже свій огляд і дуже дякуємо вам за увагу. Ми сподіваємося, що вас надихнули ось ці всі історії або допомогли наші поради. І робіть щось. І робіть щось якісно з самого початку. Через те, що маркетинг – це наука, маркетинг – це дисципліна. Якщо маркетологи радять навести порядок в усій комунікації, в візуалі, в айдентиці, в копірайтингу, в сторітелінгу і в своїй легенді, в своєму бренді, то це треба зробити через те, що це наука. Прислуховуйтесь до цього і воно буде працювати. Старайтеся це зробити своїми руками, але не беріть ідеї зі своєї голови. В інтернеті є купа дуже класних прикладів, як роблять ваші конкуренти, як роблять компанії за кордоном. Ви можете навчитися цьому абсолютно безплатно на тому ж Пінтересті і зробити все класно і доступно. Підтримую, ви можете спочатку взяти якусь класну ідею, проаналізувати, зробити це своїми руками, а потім масштабувати. Це прекрасно, що в нашому світі зараз є можливості комунікувати з будь-ким в онлайні, продавати, відсилати, доставки, маркетплейси, все для цього є. Круто. Що ж, підписуйтеся на наші інстаграмчики, ютуби. Будемо вас чекати з відгуками у коментарях. Якщо у вас є якісь уточнення по нашому аналізу, задавайте їх прямо під цим відео. Будемо прощатися. Всім гудбай. Слухай, в мене є ідея. Давай, можливо, зробимо якийсь розіграш під цим відео для наших підписників. Нехай в коментарях, наприклад, напишуть, який би продукт вони хотіли купити, і пояснять, чому, для чого їм це потрібно, і ми купимо за свої кошти цей продукт і за найкращий, за найкреативніший коментар відправимо. Можливо, ви хочете ящик ковбаси закарпатської, або, можливо, навіть якусь карту, щось інше. Напишіть креативний коментар. Я думаю, якщо коментарів буде більше, аніж, давай скажемо, якусь цифру, для того, щоб... 50 достатньо. Давайте більше, ніж 50. Якщо буде більше, то ми проведемо цей розіграш і надішлемо подарунок нашим підписникам. Не забувайте підписуватись на наші канали також. Окей, все, чекаємо на ваші коментарі. Всім гудбай.